Днями відбулася чергова сесія Галицької районної ради, на якій протягом 4 годин депутати розглядали 17 питань порядку денного. Найбільш гострим і дискусійним виявилося питання про звільнення головного лікаря Галицької центральної районної лікарні. Перше питання, яке заслухала сесія, стосувалося виконання районного бюджету за перше півріччя. Надходження загального та спеціального фондів до районного бюджету склали майже 116 мільйонів гривень, а видаткова частина районного бюджету з врахуванням отримання дотації, вирівнювання та субвенції склала за перше півріччя 109,5 мільйонів. Сесія внесла зміни до цільової програми фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в Галицькому районі, затвердивши кошторис по програмі фінансування в сумі 300 тисяч гривень. 13-му порядку денному розглядалося питання про звільнення головного лікаря комунального закладу «Галицька центральна лікарня» Мирона Матейка. Через це багато медичних працівників району залишили свої робочі місця і прибули на сесію від самого її початку, нехтуючи своїм робочим процесом. Працівники районної медицини розділилися на дві частини. Одна була за звільнення головного лікаря, інша – проти. Питання про звільнення пана Матейка порушувалося неодноразово. Невдоволеність роботи головного лікаря серед трудового колективу виникала давно. В усній формі скарги доходили і до депутатського корпусу. В зв'язку з чим в квітні минулого року була затверджена нова редакція статуту комунального закладу «Галицька ЦРЛ», яким значно обмежено повноваження головного лікаря. В подальшому районна рада не перезатверджувала головного лікаря на посаді та не уклала з ним контракт згідно його заяви, що вимагає новий статут. Серед трудового колективу лікарні та громади району назріло питання про звільнення головного лікаря з посади Матейка Мирона Федоровича. За це проголосували і Галицький Майдан, в тому числі. Проте небажання головного лікаря добровільно піти з посади змусило громадський актив вникнути в його дужках діяльність, внаслідок чого і були подані депутатські запити і запити на публічну інформацію. Попри те, що депутати не надавали слово для виступу, Мирон Матейко все ж вийшов на трибуну для спростування деяких питань. Ви створіть комісію і тоді вирішуєте про це. Я в бюджету нічого не вкрав. І даю собі відлік, що нехай прокуратура перевірить ці факти, які є, які мені сьогодні наводили. Це ви розумієте? Я розумію, що я став причиною, не знаю, в принципі, чого. Чимало було виступів за і чимало проти. У виступах взяв участь голова департаменту охорони здоров'я області Роман Мельник. Мене тішить, що то є сформований такий дружній колектив, що там є 500 підписів. А ті зауваження, які є, давайте вчитися правильно працювати. Ну, ми так можемо заговорити кого хочеш, закричати кого хочеш. Ви ставите питання по цьому, по комісії, ну так створіть спочатку комісію, розберіться, що там робиться. Кожен факт, щоб він тут за нього відповідали за той факт. Я їх, наприклад, не знав, ті факти, про які ви говорите. Може спочатку комісія, потім питання слухання головного лікаря, чи спочатку знімемо головного лікаря, а потім зробимо комісію. Ну десь воно логіки в тому немає. Наступний момент. Скажіть, будь ласка, дуже багато питань, які ви тут піднімали, ну, і та заробітна плата, ну, дорогенькі мої, ну, чого ж вам так жаль тих 8 тисяч для головного лікаря? А чого ви так всі засміялися? Може він тоді взятки не буде брати, коли буде мати 8 тисяч? Може би всі мали 8 тисяч? Просто, чого ви ж так смієтеся, люди добрі? Так людина заслужила... За звільнення головного лікаря з посади депутати голосували поіменно. У залі було присутніх 70 депутатів з 82. За звільнення проголосувало 49 депутатів, проти 18, утрималося троє. То, що якщо людина розколола колектив і виноситься то все на друге засідання районної ради, він досі не написав заяву про добровільне покидання цієї посади, то я вважаю, що це непорядно. Сьогодні питання повинно не виноситися було, а як було продовжити йому контракт, якого він до цих пір не має, або уладити ці всі питання і не виносити на сесію, як на базар, оці питання, коли сесія перетворюється не у сесійну раду, а у вияснення якихось стосунків між колективом, керівником. Сесія сьогодні була надзвичайно демократичною. Люди мають свої певні рішення, мають певні свої підходи. Це питання вже у кулуарах десь так обговорювали дуже багато разів. Це вже і відкрито обговорювалось на сесії попереднього скликання. Ну, ми враховуємо думку людей.
Ми враховуємо побажання людей. Депутати двічі брали перерву для того, щоб внести в порядок денний. Ще одне питання про надання кандидатури на посаду головного лікаря та про затвердження на посаді головного лікаря Центральної районної лікарні Любомира Журавецького. За його кандидатуру проголосувало 48 депутатів. Далі сесія перейшла до розгляду інших питань порядку денного. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Раї».